укриття у Хмельницькому палаці творчості – одне із кращих у Хмельницькій громаді. Так підсумував Суспільному результати обстеження головний інспектор районного управління ДСНС Ярослав Шевцов. Чи користується ним у разі повітряної тривоги, ми поцікавилися у жителів мікрорайону. Я живу в будинку, де укриття, ну так м'яко кажучи, не задовільняє, так скажемо. Тому, коли тривога, я стараюся якось вдома, за двома стінами. Так от. Ви не користуєтеся палацом творчості, можливо, тому що там одне з найбільших укриттів? Ну, трошки далеко, поки добіжиш, може десь і дігнати по дорозі, то вже краще сидіти вдома. Я жителька цього мікрорайону, але користуюся правилами двох стін. Дякую. В укритті я не бігаю поки що. Я що там знаю, що буде далі, не знаю. Може, ще прийдеться бігати. Хороше укриття, дуже подобається. Останній раз, коли був, так, було відкрито. Комфортно, велике таке, нормально. Подобається. У палаці творчості хмельничанка Софія займається вокалом 7 років. Розповідає, як діяли під час повітряних тривог. Ми з викладачем спускаємось в укриття, де, ну, в принципі, і надалі проходить урок. Да, якщо, ну, можуть батьки зі мною прийти і забрати. Навчальний процес у повітряну тривогу безперервний, розповідає художня керівниця народного колективу України «Злагода» Олена Казімірова. Коли вмикається сигнал повітряної тривоги, ми одразу заняття призупиняємо в класі, збираємо організовано дітей і спускаємося в наше укриття, де і надалі в нас продовжується наш навчальний процес. Ми маємо мобільну апаратуру, я займаюся вокалом з дітьми, ми співаємо, танцюємо. В укритті, каже директорка Хмельницького палацу творчості для дітей та юнацтва Марина Пилипак, облаштували навчальні класи за усіма напрямами, якими займаються вихованці у закладі. Під час повітряної тривоги нас кожен відділ чітко знає, яке приміщення закріплене безпосередньо за цим відділом. І діти вже знають. Вони знають, в якій кімнаті розміщуються і гуртки. Є матеріально-технічна база для того, щоб тут було більш-менш нормальне повітря. Фонд зробив нам вентиляцію, є генератор, є можливість підключатись до Wi-Fi, тому що тут є постійно. Роутери знаходяться. Директорка показує, який вигляд мало укриття на початку повномасштабного вторгнення. Першу частину, куди зараз ми відкрили для мешканців мікрорайону, це було зроблено на протязі минулого літа, тобто десь липень-серпень. А ця частина, от яка для того, щоб ми могли працювати з дітьми очно, зроблена фондом «Східна Європа», почали вони в кінці жовтня, а на початку лютого вже всі роботи були зроблені. Коли у закладі відбувається навчальний процес, під час повітряної тривоги відкривають два входи, розповідає директорка. Наразі один. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що дітки вже на канікулах, але почне, коли працювати табір, знову два входи буде відкрито. На сьогоднішній день відкрит поки що один. Але я зовсім з цього приводу не хвилююсь, тому що в нас є постійно черговий, є і вахтер, і сторож, тому зразу відкривається. За словами Марини Пилипак, одночасно в укритті може перебувати 600 вихованців і працівників закладу, і 400 жителів міста. Відповідні умови тут забезпечені, каже головний інспектор районного управління ДСНС Ярослав Шевцов. Приведені в належний стан, тобто є і запас питної води, і сидіння для укриваємих, Wi-Fi, телефонний зв'язок, радіо, тобто все, що має бути в укритті, наявно. У Хмельницькій громаді перевірили усі 749 укриттів, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління з питань цивільного захисту населення і охорони праці Богдан Мовчан. На території тергромади у нас нараховується 69 захисних споруд, з яких 65 сховищ, 4 протирадіаційних укриття. Також нараховується 680 найпростіших укриттів, які зареєстровані і поставлені на облік. До 100 сховищ укриттів були закриті або не відповідали нормам. Якщо брати, не відповідали нормам, які це 21, решта були плавні як закриті. В укриття, де виявили порушення, знімальна група Суспільного навідається найближчими днями. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.